Вітаю, ви дивитесь «Чорне і біле» в ефірі «Західне» та 24-го каналу. Життя кольорове, але правда не має відтінків. Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні, як завжди, коротко і відверто поговоримо про найважливіші новини, теми і події понеділка 13 вересня у Львові. Ображений пішохід підпалив автомобіль колишнього генпрокурора Олега Махніцького. Дізнаємося рішення суду у цій незвичайній справі. Площа Коліївщини чи Векслярська у Львові завершили реконструкцію громадського простору у давньому єврейському кварталі. Поглянемо, як тепер виглядає площа, і поміркуємо, чи варто їй повернути історичну назву. Трамвайне депо на Промисловій не працювало 8 років, а сьогодні його урочисто відкрили після реконструкції. Нагадаємо, за які гроші ремонтували стратегічний об'єкт. Ну і побачимо результат роботи. У Львові продовжують оновлення міських вулиць і площ. Не встигли ми похвалити вулицю Пекарську після реконструкції, як вже цими вихідними відбулось відкриття затишної площі у давньому єврейському кварталі Львова. Від початку 1950-х років це місце має назву «Площа Коліївщини». Вона вважається найменшою в місті із параметрами 30 на 23 метри. Минулого року на площі були археологічні дослідження, а цього року завершили реконструкцію. І тепер це ще один прекрасний куточок Львова, де справді приємно перебувати і відпочивати. Дуже важливо, що під час оновлення площі зважали не лише на сучасні урбаністичні підходи, облаштували безбар'єрний простір, гарне озеленення, поставили зручні вуличні меблі, але і врахували історичний контекст, пам'ять про колишніх мешканців кварталу, зокрема, викарбували трьома мовами – українською, польською та їдиш – на цемрені відновленої криниці. Тепер це головна родзинка площі. Коштувала реконструкція більше як 3 мільйони гривень. Хтось мені може пригадати, коли тут останній раз була вода? Я думаю, що цей фонтан десь, напевно, ця криниця працювала десь, можливо, на початку минулого століття. Бо вода важлива для нашого міста. Важлива вода, важливі люди, важливе порозуміння і важлива співпраця. В одному розумінні цей простір – це є простір сусідів. Тут приходять люди різних національностей, різних віросповідань. Але вони себе тут почувають дуже комфортно. Справді, після реконструкції на площі Коліївщини тепер усе добре, окрім назви. Від початку вона називалася Жидівською, тобто Єврейською, оскільки була розташована у межах давньої єврейської дільниці. 150 років тому її назвали Векслярською від слова «вексель» – частина євреїв у Львові. І не тільки. Століттями займалися фінансовими позиками – згадайте хоча б сюжет венеційського купця Шекспіра. Тож назва Векслярська була історично виправданою. Під час Другої світової війни більшість єврейського населення Львова знищили нацисти, і в 1950 році нова вже окупаційна комуністична адміністрація міста вирішила змінити назву площі із Векслярської на Коліївщини. Це було цілковито абсурдне рішення, яке виглядає сьогодні вже глузуванням чи зневагою до історії цієї дільниці і Львова загалом. Коліївщина відбулася ж не у Львові, а в центральній частині України. І це було повстання селян і козаків, передусім проти поляків, але під час нападів гайдамаків гинули і тисячі євреїв. Повстанці їх тоді свідомо вбивали. Навряд чи радянські комуністи саме це і мали на увазі, коли перейменовували площу у Львові. Для них Коліївщина – це була така ідеологічно зручна історична подія. Знедолені селяни піднялися проти гніту багатих панів. Все за канонами марксизму-ленінізму. Але іронія полягає в тому, що сьогодні за збереження назви «Площа Коліївщини» у Львові виступають люди, які вважають себе націоналістами. І фактично вони захищають рішення комуністичного режиму, ворожого до Львова і його громадян. Тому у цій площі слід повернути історичну назву – Векслярська. І впевнений, що колись це таки відбудеться. Ну, а головне відкриття цього тижня сьогодні відбулось на іншій вулиці, вулиці Промисловій. Там вже після реконструкції працює трамвайне міське депо. Роботи тривали близько року, хоча депо закрили ще в 2013 році. Через ненадійність підрядників роботи декілька разів відкладали. Майже 3 мільйони євро на масштабний проект отримали завдяки співпраці із Європейським банком реконструкції і розвитку. Сума контракту становила 3,5 мільйони євро, а фінальна склала 2,8 мільйони євро.
У депо оновили практично все – від системи теплопостачання і вентиляції до колії і контактної мережі. Більше розповість у сюжеті Михайло Стах. Термайне депо, що на вулиці Промисловій ще з 2013 року перестали використовувати. Реконструкції потребувало приміщення та супутня інфраструктура. Роботи кілька разів відкладали через ненадійних підрядників і лише тепер вдалося втілити задумане. З точки зору роботи, яка виконана, це мегавеликий об'єм. Якщо ви пригадаєте старе депо і сьогоднішнє, це просто дві різниці. Сьогодні оце депо. Воно ідентичне такому, якого можете побачити в Загребі, не знаю, в Празі, у Відні. Тобто це той самий стандарт. Що мені важливо, щоб ми ще до кінця привели до здорового глузду всі проєктні рішення з точки зору умови праці і відпочинку працівників. У цьому депо буде більше сотні трамваїв. Тут вони проходитимуть технічне обслуговування, а також регулярне миття на автоматизованій мийці. Помітити результати цього мали б і невдовзі пасажири. Львів'янам обіцяють частіші вагони та менше несправностей на маршрутах. Всі трамваї, які виїжджають на лінію зранку, вони проходять нічне ШО. В частині ремонтів, усунення заявочних якихось моментів і внутрішнього і зовнішнього прибирання. Кошти, за які відбувалася реконструкція депо, виділив Європейський банк реконструкції та розвитку. Місто веде співпрацю з ним вже давно, і у межах цієї співпраці Львів отримав кредит у 17,5 мільйонів євро. За ці кошти місто придбало тролейбуси, і вони вже є безпосередньо на вулицях міста Львів, та 50 тролейбусів. За ці кошти зреалізовано, і я думаю, завершиться найближчим часом реконструкція депо, зреалізовано частинам реконструкції контактної мережі. Тобто я сподіваюся, що найближчим часом цей проект фактично вже буде завершений. Він становить для нас важливу частину нашої співпраці з містом Львів в розвитку громадського транспорту. Іншим великим проєктом у межах співпраці міста з банком є електронний квиток. Його мали б реалізувати вже наступного року. Михайло Стах, Юрій Кутоус, 24 канал. У Львові земельну ділянку можуть вкрасти не лише в людей, але й у собак. І саме такий злочин відбувся у районі Рясне. Місцеві мешканці вирішили облаштувати на вільній ділянці сквер для вигулу собак і навіть перемогли в конкурсі проєктів громадського бюджету. Ну а потім з'ясувалося, що землю вкрали для будівництва багатоквартирного житла. Як вдалося повернути більше як пів гектара у Рясному, розкаже Богдан Опока. А ну скажи, скажи, уток воно б гуляло і гуляло би тут, у скільки повітря, скільки травички, так і нікому ми не заважаємо. О, ідеальне місце для вигулу песиків. А вигулювати де? От. То на найближчий ліс, то кілометра два звідси. От. На дачах там то також небезпечно. Пан Михайло разом зі своєю чотирилапою подругою прогулюється територією, де ще кілька років тому мали обладнати майданчик для вигулу собак. Мешканці Рясного навіть перемогли у громадському бюджеті, та реалізувати проект не вдалося, бо земля виявилася приватною. Почалось таке розслідування. Промоніторили, що відбулося. Відбулася афера, якраз ця земельна. Був суд зі сторони Львівської міської ради до фірми, яка за липовим таким документом, акт до продажу, от продала собі ділянку. Тобто вони придумали собі, що в них є такий документ. Вони по ньому продали, нотаріус це все затвердив і подали якраз до земельників, вони дали кадастровий номер. Цим рішенням територія без адреси і призначення перетворилася на ділянку площею понад пів гектара для будівництва багатоквартирного будинку. Її зареєстрували за такою схемою. Компанія «Аверс» на певний час стала засновницею «Яворів Буд Інвест» та внесла ділянку на Бібровича до її статутного капіталу. А через суд домоглася, аби Держгеокадастр зареєстрував право власності. І все це на підставі підробленого документа. На підставі державного акту на право власності, який нібито був виданий Львівською міською радою. Натомість, після того, як ми зробили запит у Львівську міську раду, було встановлено про те, що вказана земельна ділянка ніколи не відчужувалася. В ході відповідно цієї перевірки було встановлено про те, що вказаний державний акт був підроблений. За підозрою махінації, минулоріч правоохоронці затримали львівського адвоката Костянтина Писаренка. Крім ділянки, він також незаконно заволодів комунальним приміщенням.
Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави – понад 400 тисяч гривень, хоча майна відчужили на кілька мільйонів гривень. Писаренко одразу ж вніс заставу і вийшов на волю, а тепер постить філософські цитати – не можна вкрасти у того, хто вже нічого не має. Відносно двох осіб слухається кримінальне провадження в суді. Одна особа є організатором даної афери, інша особа, яка була йому пособником в привласненні вишуканої земельної ділянки. Їм інкримінують заволодіння підробку документів, звичайно, заволодіння майном шляхом шахрайства, а також легалізацію майна, здобутого злочинним шляхом. І хоча справа Писаренка досі у суді, відчужена земельна ділянка тепер остаточно належить громаді. Крапку у справі поставив касаційний господарський суд. Це рішення оскарженню вже не підлягає, тобто це рішення вже є остаточне. Наступний крок міської ради, ми поінформували про це управління земельних ресурсів, що вони можуть вільно готувати на розгляд сесії міської ради питання стосовно розпорядження цією земельною ділянкою. Але знову ж таки нагадаю, що там є виграний громадський проект. Та громадські проекти мають фінансування лише на певний рік, тому у міській раді вирішуватимуть, як реалізувати проект майданчика для вигулу собак вже наступного року. Богдан Упока, Зоряна Казмірук, Юрій Олійник та Юрій Герасимов. 24 канал. І наприкінці маємо коротку, але повчальну історію про підпал автомобіля колишнього генерального прокурора України Олега Махніцького. 5 років тому йому справді підпалили автомобіль, і лише тепер Личаківський районний суд Львова оголосив вирок двом львів'янам, звинуваченим у цьому злочині. Двоє чоловіків відбулися умовними термінами до 3 років, але значно цікавішими є не рішення судді, а обставини і причини цього підпалу. Виявилося, що Олег Махніцький їхав додому вулицею Зеленою на автомобілі BMW X5 і з необережності, ну а може і зі злого умислу, сьогодні вже важко розібратися, обхляпав пішохода водою із калюжі. Той запам'ятав номер автомобіля, вистежив його, прийшов наступного ранку разом із товаришем і підпалив машину. Обох зловмисників поліція затримала цілком випадково. За останні кілька років це перша новина, де фігурує Олег Махніцький. Ще в 2019 році генпрокурор став фігурантом скандалу про сигаретний бізнес. Махніцький тоді звинуватив своїх партнерів у розкраданні 600 тисяч доларів на запуск нібито сигаретної фабрики в Молдові, а компаньйони львівського юриста навпаки вважали винним у привласненні коштів і захопленні майна саме Махніцького. Чудесним збагаченням юрист, ймовірно, завдячує львівському бізнесмену і політику Ігорю Кривецькому, його партії «Свобода». У 2012 році він став народним депутатом саме від «Свободи», а одразу після Революції Гідності 3,5 місяці очолював Генеральну прокуратуру. Достатній термін, щоб спробувати забрати цінні активи у зрадників з партії регіонів і передати їх в управління справжнім патріотам. Ось такі новини в нас сьогодні. Ви дивились «Чорне і біле» в ефірі «Західнет» і 24-го каналу. Мене звати Андрій Дрозда. Побачимось вже завтра і переходьте на світлий бік.